Доброго вечора, ми з України. Вітаю, друзі! Мене звуть Сергій і ви на каналі Електрохаус. Для одного з поточних проєктів мені знадобився зарядний пристрій для батареї з літій-залізофосфатних акумуляторів. Його, звісно, можна купити, але можна і зробити. Точніше, переробити звичайний імпульсний блок живлення з вихідною напругою, скажімо, 12 вольт і потрібним вихідним струмом. В цьому відео я покажу, як можна доволі просто переробити імпульсний блок живлення в зарядний пристрій, як змінити вихідну напругу і як додати в такий блок живлення режим стабілізації струму. Якщо вам цікаво, дивіться відео, далі про все більш детально. А перед тим не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео, поділіться ним зі своїми друзями і залиште коментар. Завдяки цьому відео буде просуватися в Ютубі і його зможе побачити більше людей. Як завжди, в опису під відео є тайм-код, завдяки котрому ви зможете швидко перейти на ту частину відео, котра вас зацікавить. Приємного перегляду, друзі! І так, в мене є ось такий імпульсний блок живлення. Він має 12 вольт на виході і максимальний струм навантаження до 13 ампер. От його ми і будемо переробляти в зарядний пристрій для ось такої батареї. Зібрана вона з літій-залізофосфатних акумуляторів. Батарея має формат 4S1P, тобто 4 камірки з'єднані послідовно і утворюють батарею з вихідною загальною напругою 14,6 вольта. Це за умови повного її заряду до напруги 3,65 вольта на комірку. Ємність комірок становить 20 ампер-годин. Перше, що нам треба зробити, це змінити, а в даному випадку збільшити вихідну напругу блока живлення з 12 до близько 14 вольт. Всі блоки живлення зі стабілізацією напруги розраховуються з запасом по вихідній напрузі для нормальної роботи схеми стабілізації. Тому в таких блоках живлення збільшити на пару вольт вихідну напругу можна без будь-яких проблем. Для цього треба внести зміни в кола зворотнього зв'язку, що відповідають за стабілізацію вихідної напруги. Друге, що нам треба зробити, це додати в блок живлення режим стабілізації струму. Для цього нам доведеться додати до блока живлення додатковий вузол, котрий буде контролювати струм через навантаження і формувати керуючий сигнал, котрий буде підмішуватись в кола зворотнього зв'язку, що відповідають за стабілізацію вихідної напруги. Це буде примушувати блок живлення при досягненні певного заданого струму обмежувати вихідну напругу. Завдяки цьому струм не буде зростати при збільшенні навантаження. Завдання сформували, тепер до діла. Але спочатку трохи про принцип регулювання вихідної напруги в блоках живлення зі стабілізацією. Для розуміння, що саме треба робити, перейдемо до схеми типового блока живлення зі стабілізацією вихідної напруги, і у котрого цей вузол зібраний на мікросхемі TL431. Для наочності я перемалював фрагмент схеми, що відповідає за стабілізацію напруги саме з цього блока живлення. У вашого блока живлення можуть бути деякі незначні відмінності, але в цілому фактично цей вузол практично тотожний показаному на схемі і його робота однакова для будь-яких блоків живлення з щим-контролерами. На схемі вузла стабілізації ми бачимо типову схему включення мікросхеми TL431. Рівень вихідної напруги в блока живлення задається резистивним дільником напруги, що складається з резисторів R24 і R25. З їх допомогою на керуючому вході мікросхеми TL431 формується напруга на рівні 2,5 вольта при вихідній напрузі блока в 12 вольт. Вузол стабілізації працює наступним чином. При напрузі на виході, що дорівнює 12 вольт, на керуючому вході мікросхеми TL431 буде напруга 2,5 вольти. Через відкриту мікросхему протікає певний струм, що примушує світитися світлодіод в оптопарі. Світло від цього світлодіода потрапляє на фототранзистор, котрий підключений до мікросхеми щим-контролера. Щим-контролер видає сигнал керування силовим транзистором такої ж паринності, щоб на виході блока живлення були потрібні нам 12 вольт. При збільшенні вихідної напруги, скажімо, через збільшення вхідної, мережевої, або при зменшенні навантаження, буде збільшуватись напруга на керуючому вході мікросхеми TL431, котра знімається з резистивного дільника.
Вона буде відкриватися більше. Це спричинить до протікання більшого струму через світлодіод оптопари, і він почне світитися яскравіше. Світло від нього потрапляє на фототранзистор в оптопарі і відкриває його сильніше. І він, в свою чергу, впливає на шим-контролер, котрий зменшує шпаринність керуючого сигналу, що потрапляє на силовий транзистор і котрий, в свою чергу, комутує первинну обмотку трансформатора. При зменшенні часу, впродовж котрого відбувається накопичення енергії в первинній обмотці трансформатора, коли силовий транзистор відкритий, зменшується і кількість переданої енергії в вторинну обмотку після закриття силового транзистора. Відповідно, напруга на виході блока живлення зменшується, а разом з ними напруга на керуючому вході мікросхеми TL431. Це призводить до зменшення струму через світлодіод оптопари, і вона примусить шим-контролер повернути шпаринність до попереднього рівня, коли напруга на виході становить 12 вольт. При зменшенні вихідної напруги яскравість світлодіода оптопари буде зменшуватись. Це призведе до збільшення шпаринності сигналу шим-контролера, кількість енергії, що накопичується в первинній обмотці трансформатора, буде більша, і відповідно її буде більше передано у вторинну обмотку. Це призведе до збільшення вихідної напруги. Так, за рахунок оперативної зміни шпаринності шим-сигналу відбувається стабілізація напруги на виході блока живлення. Як працює схема стабілізації, ми з'ясували. Тепер переходимо до практики. Щоб змінити вихідну напругу блока живлення, треба змінити номінали резисторів дільника так, щоб при необхідній напрузі на виході блока на керуючому вході мікросхеми TL431 були ті ж самі 2,5 вольти. Для збільшення вихідної напруги треба збільшити номінал резистора R24, а для зменшення вихідної напруги треба зменшити номінал цього ж резистора. З заводу в цьому блокі живлення номінал резистора R24 для вихідної напруги 12 вольт має номінал 20 кОм, а номінал резистора R25 – 5,1 кОм. В нашому випадку напругу треба збільшити до 14,6 вольта. Номінал резистора R25 лишаємо як є, а номінал резистора R24 треба збільшити до 24,6 кОм. При цьому на виході дільника буде напруга 2,51 вольта. Номінал 24,6 кОм не є розповсюдженим. Це має бути позиційний резистор з припуском максимум 0,1%. Знайти такий доволі складно, тому я замість одного резистора поставлю два увімкнених послідовно. Один постійний резистор з припуском 5% і номіналом 20 кОм, а другий підстроювальний багатообертовий на 5 кОм. Наявність підстроювального резистора дасть можливість доволі точно виставити потрібну напругу на виході блока живлення. Для вашого блока живлення розташування вузла зворотнього зв'язку і мікросхеми TL431 з оптопарою може бути інше. Також тип корпуса і нумерація компонентів теж може бути іншою. На цьому блокі живлення мікросхема TL431 у корпусі SOT23. У вас вона може бути в корпусі TO92. Це не суттєво. Для того, щоб знайти резистори, що відповідають за формування опорної напруги 2,5 вольта для мікросхеми TL431, треба включити блок живлення і з допомогою тестера у режимі вимірювання напруги знайти точку з'єднання двох резисторів, де відносно мінуса живлення загального дроту буде напруга близько 2,5 вольти. Така ж сама напруга має бути на керуючому вході мікросхеми TL431. Чому напруга близько 2,5 вольти? Тому що вихідна напруга в цьому блокі живлення задається резисторами з постійним опором. Вони мають певний розкид по опору, тому і напруга на виході дільника може бути трохи відмінна від 2,5 вольти. І напруга на виході блока живлення, відповідно, може бути або трохи більша за 12 вольт, або трохи менша. Йдемо далі. Перевіряємо з допомогою тестера напругу з інших сторін резисторів. На одному з них має бути напруга, що дорівнює вихідній напрузі блока живлення. Якщо це так, то це верхній резистор дільника. Якщо ж на другому виводі резистора 0, то це нижній резистор дільника. Його залишаємо, а той, що підключений до плюса вихідної напруги, треба випаяти. За кадром я вже це зробив і припаяв до середньої точки дільника, що з'єднана з керуючим входом мікросхеми TL431, монтажний пістон, зроблений з дротику. Так простіше буде припаяти до нього дріт від встановленого ззовні підстроювального резистора. З вихідною напругою ми визначились, але максимальний вихідний струм у цього блока живлення складає 13 А і нічим не обмежується, аж поки не спрацює захист по струму. Такий режим не дуже підходить для заряду батареї, особливо сильно розрядженої батареї з великою ємністю.
Якщо до такого блока живлення підключити розряджену батарею, то струм на початку заряду, котрий вона може взяти, може перевищити максимальний робочий струм блока живлення, і він впаде в захист по перенавантаженню. При цьому на виході блока живлення напруга зникне зовсім. І поки не буде усунуте перенавантаження, напруга на виході блока живлення не з'явиться, а батарея відповідно не буде заряджатися. Щоби такого не сталося, на початку зарядки батареї струм має бути обмежений на безпечному для неї рівні. Це так званий режим Constant Current CC або стабілізація струму. Коли батарея набере певну ємність, напруга на ній зросте, струм зарядки зменшиться і зарядний пристрій перейде в режим CV Constant Voltage або стабілізація напруги. При цьому батарея дозаряджається малим струмом до номінальної напруги. Як правило, процес заряджання вважається завершеним при струмі зарядки, що становить 0,1 від її ємності, але це не точно. Додати у блок живлення зі стабілізацією напруги ще й стабілізацією струму насправді не так складно. Треба додати датчик струму, резистор невеликого опору або шунт, через котрий буде протікати струм навантаження. Чим більший струм, тим більше напруга буде падати на шунті. Цю напругу треба підсилити і підмішати до напруги, котра знімається з резистивного дільника, що формує опорну напругу для мікросхеми TL431. В такий спосіб напруга, що знімається з шунта, а по факту вихідний струм, буде впливати на рівень вихідної напруги блока живлення. За рахунок цього, при спробі збільшити струм навантаження, блок живлення буде зменшувати вихідну напругу, а вихідний струм буде стабілізований. Ось так виглядає схема модуля для введення у блок живлення режиму стабілізації струму. На операційному підсилювачі типу LM358, а точніше на одній його половині, зібраний підсилювач напруги, що знімається з шунта R3. Його опір становить 10 мОм. Коефіцієнт підсилення при вказаних на схемі номіналах резисторів становить мінімальний грубо 25, максимальний 103. Мінімальне підсилення буде, коли повзунок підсилювального резистора R1 буде у верхньому положенні. Формула для розрахунку має такий вигляд. К мінімальне дорівнює R5 поділене на суму резисторів R1 і R2. В нашому випадку R5 330 кОм, R1 10 кОм, R2 3,3 кОм. В результаті ми отримуємо коефіцієнт підсилення, що дорівнює 24,81. Максимальне підсилення буде, коли повзунок підстроювального резистора R1 буде у нижньому положенні. Формула для розрахунку має такий вигляд. К максимальне дорівнює сумі резисторів R5 і R1 поділене на резистор R2. Знов таки в нашому випадку R5 330 кОм, R1 10 кОм, R2 3,3 кОм. В результаті розрахунків отримуємо коефіцієнт, що дорівнює 103,03. При струмі в 3 А напруга падіння на шунті з опором 10 мОм буде складати 30 мВ. Відповідно, при мінімальному підсиленні напруга на виході підсилювача буде складати 0,744 вольти, а при максимальному підсиленні 3,09 вольти. Відповідно, з такими номіналами резисторів в колі зворотнього зв'язку операційного підсилювача можна обмежувати струм, починаючи з показника близько 3 А і до максимального, що в змозі віддати конкретно взятий блок живлення. Конденсатор С1 відфільтровує ймовірні перешкоди пульсації вихідної напруги, що можуть потрапити з виходу блока живлення. Діод VD1 призначений для розв'язки напруги, що подається на керуючий вхід мікросхеми TL431 з виходу підсилювача і напругою, що знімається з резистивного дільника у блокі живлення, котрий задає вихідну напругу. В такий спосіб регулювання обмеження струму почнеться лише після перевищення ним певного значення. Це відбудеться, коли підсилена напруга перевищить 2,5 вольти, що задає дільник напруги. Звісно, що на діоді падає близько 0,6 вольта. Ця напруга враховується і компенсується підсилювачем. Замість діода VD1 можна встановити світлодіод. Його світіння буде вказувати на те, що блок живлення перейшов у режим обмеження по струму. Щоб не збирати це все навісним монтажем, я зробив ось таку друковану плату. На ній зібрано два канали для роботи з двома різними блоками живлення. Мікросхеми в кожному каналі живляться кожна від свого блока живлення і не впливає на роботу одна однієї. Плюс на цій же платі я розмістив резистор R24, що стояв у блокі живлення у складі дільника напруги і підстроювальний резистор, котрим можна виставити вихідну напругу блока. Далі напруга з дільника складається з напругою з підсилювача і підключається окремим дротиком до керуючого входу мікросхеми TL431.
Завдяки такому рішенню на платі блока живлення не треба вносити суттєвих змін. Не треба різати друковані доріжки і не треба свердлити отвори під встановлення шунта. Модуль стабілізації струму підключається до виходу блока живлення, а навантаження підключається вже до виходу на модулі. Єдине, що треба зробити, це випаяти верхній резистор R24 з дільника напруги і припаятися дротиком до точки з'єднання з нижнім резистором R25. Повторюсь, це стосується саме цього блока живлення, котрий показаний у відео. Хотів би зауважити, що переробка блока живлення в зарядний пристрій робилася під певні потреби для поточного проєкту, що зараз в мене в роботі. Друковані плати, показані у відео, розроблялися саме під цей проєкт і тому мають саме такий вигляд. Якщо все буде працювати так, як задумано, то цілком ймовірно я зроблю окреме відео і по цьому проєкту. Друковану плату модуля, один канал, з допомогою котрого можна додати в блок живлення режим стабілізації струму, а також його схему, можна завантажити по посиланню, що є в опису під цим відео. Тепер перевіримо, як це працює. За кадром я підключив модуль стабілізації струму до виходу блока живлення і припаявся до керуючого входу мікросхеми TL431. Перше, що треба зробити, це збільшити напругу на виході нашого блока живлення. Вмикаємо блок. На його виході ми бачимо напругу, котра перевищує 12 вольт. Так сталося через те, що до опору резистора 20 кОм, що був на платі, додався ще підстроювальний резистор на 5 кОм. Обертаємо цей підстроювальний резистор і виставляємо на виході напругу 13,9 вольта. Це трошки менше напруги повного заряду батареї, але то так треба. Вимикаємо блок живлення. Для встановлення максимального струму заряджання підключаємо батарею. Попередньо я її розрядив, щоб струм заряду став більший і почало працювати його обмеження, і можна було налаштувати необхідний нам максимальний струм. Вмикаємо блок живлення і перевіряємо напругу на його виході. Як бачимо, вона стала менша, ніж та, що ми виставляли без навантаження. Це свідчить про те, що обмеження струму працює, і тому блок живлення обмежив вихідну напругу. Для встановлення максимального струму заряджання батареї відключаємо плюсовий провідник з входу модуля стабілізації. Тестер переводимо у режим вимірювання струму і підключаємо його у розрив плюсового дроту на вході модуля. Маємо струм грубо 4,2 А. Обертанням резистора, що задає струм, виставляємо його на рівні 6,5-7 А. Це орієнтовно половина від того, що в змозі віддати цей блок живлення. Навіть при такому струмі радіатор з вихідними діодами нагрівається до температури більше 50 градусів, тому струм обмежений на половині від максимального, а для зменшення нагріву передбачене примусове охолодження. На тій платі, що стоїть першим ярусом, зібрано два термореле. Вони слідкують за температурою і при перевищенні позначки 45 градусів вмикають вентилятор. Одне термореле для зарядного пристрою, а друге для ще одного додаткового блока живлення. Ось так це працює. При потребі в такий спосіб можна переробити практично будь-який блок живлення в зарядний пристрій. Головне, блок живлення має бути зі стабілізацією вихідної напруги. Тоді на ньому можна в певних межах змінити вихідну напругу і додати стабілізацію струму. Крім того, хочу зауважити, що блок живлення, скажімо, ось цей, що фігурує в відео, коштує дешевше, ніж зарядний пристрій, розрахований на такий же струм. Це ще один із аргументів для переробки блока живлення у зарядний пристрій. А у випадку, якщо блок живлення у вас вже є в наявності, його не треба купувати, то економія буде ще більшою. Я зібрав спрощену схему стабілізації струму. Можна задіяти обидві частини операційного підсилювача LM358. На одній половині зібрати підсилювач напруги із датчиком струму, а на другій половині зібрати джерело опорної напруги. Виходи з обох каналів об'єднати через діоди і подати на керуючий вхід мікросхеми TL431. Такий варіант схеми також можна переглянути або завантажити по посиланню, що є в опису під цим відео. На цьому у мене все. Сподіваюсь, що надана інформація стане комусь в нагоді. Дякую за перегляд. Перед тим, як гортати YouTube далі, не забудьте підписатися на канал, поставте вподобайку, якщо відео сподобалось, поділіться ним зі своїми друзями і натисніть на дзвоник, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Так ви їх точно не прогавите. На все добре, всім всіх благ і вдачі, бережіть одне одного і не забувайте допомагати нашим ЗСУ, бо вони єдині, хто утилізує той що приперся на нашу землю. А далі в кінці, як завжди, трохи фото.